Доброго ранку! В прямому ефірі новини на Суспільному, в студії Оксана Хлєбус. Дебют газета – нове всеукраїнське літературне видання, створене для тих, хто підтримує нову тенденцію – читати сучасні літературні твори в друкованому вигляді. Вона видається в Херсоні. На презентації дебют газети побували кореспонденти Суспільного. Під глянцевою обкладинкою формату А3 на 164 сторінках розміщені нові твори українських авторів з різних куточків України, як відомих, так і початківців. Щоб надрукувати книгу, навіть 100 екземплярів, ну, гарну книгу, автору треба десь 500, в еквіваленті десь 10-15 тисяч затрат зробити. І вони не знають, куди ці книги дівати. От сотню книг. І вони не знають, як їх розповсюдити. Ні одна книгарня не бере їх. У нас є можливість надрукуватися безкоштовно. Ми не платимо гонорарів, але ми і не беремо гроші за те, що автор друкується. І ми надаємо автору аудиторію. Аудиторію – це читачі і самі колеги-автори зі всієї України. Головна редакторка розповіла, чому з'явилося це видання в часи, коли багато газет не витримують конкуренції з інтернетом та припиняють своє існування. Ми проаналізували також той момент, що наша нація, наш народ любить все-таки читати, і любить читати якісну літературу. І немає такого аналогу, щоб сучасну літературу, яка б ще ніколи ніде не друкувалась і не видавалась, в таких збірках, щоб хтось видавав. Усі знають, що найкращий подарунок – це книга, але, на жаль, зараз, якщо зайти в книгарню, в будь-яку книгарню, там є величезний вибір книжок, але ціни все-таки кусаються. У нас всього, наша газета коштує всього-навсього 35 гривень, і ви маєте можливість почитати біля двох десятків авторів, на любий смак, на любий жанр. Там можуть бути і романи, і п'єси, і повісті, і есе, і новели, і різна поезія, і дитяча, і доросла, і поеми. За словами видавця, почитати дебют газету можна в більшості обласних, міських та районних бібліотек країни, які отримують її за передплатою. Перший випуск газети вийшов накладом у 5 тисяч примірників, другий – на 2 тисячі більше. Можна порівняти з театром, да, з появою кіно чи з появою інтернету. Театри живуть, процвітають деякі театри, якщо там якісно йдуть якісні постанови. Да? Це якесь клубне. Так само ця газета. На папері чому читати зручніше? Ви побачите, який шрифт, да? Тобто зручний великий шрифт. Це можна подарувати. І в першому номері було як експеримент надруковано декілька російськомовних віршів. Наскільки ми зрозуміли, експеримент був невдалим, тому що все-таки ми вирішили розвивати сучасну українську мову і літературу. Також вступив в дію закон про мови, який зобов'язує всю пресу, всю медіа, всі великі заклади і державні заклади друкувати і розповсюджувати власне українську державну мову. Тому ми в другому номері ми вже не брали нічого російськомовного і надалі ми російською мовою друкувати не будемо. Анатон, Володимир Чепиного, новини на Суспільному, Херсон. Подарунки дітям загиблих воїнів АТО сьогодні вручать військові. Захід пройде о 18-й годині в клубі «Масон» в Херсоні. Більше про нього телефоном нам розказала волонтерка Оксана Погомій. ГО «Справа громадства українські» збирала гроші на подарунки для дітей загиблих. Це гарні подарунки, коптери, лего, пауербанки, навушники. Діти обирали самі, ну, ті, що маленькі, рідні обирали, що дітям дарувати. Ельфи – це у нас будуть такі легендарні військові Гліб Бабич, Сашко Пагребиський і Олексій Петров. Вони приїжджають для того, щоб дітям віддати ці подарунки і поспілкуватися з ними. І у нас цей захід буде проходити в клубі «Масон» о 6 вечора. На цю годину в мене все. Стежте за інформацією протягом дня на нашому сайті Суспільне медіа та на наших сторінках в соціальних мережах у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі «UA Херсон». Зустрінемось о 13:30 і я вам бажаю гарного початку дня.